Розділ 18. призми. Теплі серпневі дні пролітали як одна мить, і Поліана тепер навідувалася до великого будинку на Пендлтонському пагорбі дуже часто. Однак їй іноді здавалося, що її візити не завжди приносять хворому полегшення, не те, щоб Джонові Пендлтону не хотілося її бачити. Він сам посилав по неї, та коли дівчинка приходила, в його очах іноді поселявся якийсь незрозумілий смоток, принаймні так здавалося поліані. Він усіляко намагався її розважати, показував багато гарних і водночас дивних речей книжки, картини, різні цікавинки. Та все ж часто нарікав на свій жалюгідний стан і незваних мешканців свого дому, які намагалися все робити по-своєму. Містер Педдлтон завжди любив слухати розповіді Поліани вона любила поговорити. Проте дівчинка зазвичай уникала дивитися на нього. Хворий часто неначе на застигав на подушці з неприродно блідим обличчям. Їй було боляче це бачити. Вона не розуміла, що саме сказане нею змушувало його так бліднути, що ж до гри в радість поляна хотіла розповісти йому про неї і запропонувати пограти, та ніяк не траплялося слушної миті. Дівчинка спробувала розповісти вже двічі, та щоразу, коли вона говорила, і тоді тато запропонував, містер Педлтон різко переводив розмову в інше русло. Тепер у Поліани не було жодних сумнівів стосовно того, що саме Джон Педлтон був колись коханим тітоньки Полі. і дівчинка всім своїм добрим серцем прагнула зробити все, щоб таки з'єднати ці люблячі та надзвичайно самотні серця. Та поки що вона не уявляла, як це можна зробити. Вона іноді говорила з містером Педлтоном про свою тітоньку. Він слухав часом уважно, а часом роздратовано, та здебільшого з трохи дивною усмішкою на зазвичай суворому обличчі. Говорила вона про містера Педлтона із тітонькою Полі, точніше намагалася поговорити, бо зазвичай тітка її довго не слухала і завжди знаходила іншу тему для розмови. Вона так часто робила, коли Поліана заводила про когось мову, а особливо коли йшлося про лікаря Чілтона. Дівчинка думала, що це через те, що саме лікар Чілтон побачив тітоньку на веранді з новою зачіскою, трояндою у волосі та мережевною шаллю на плечах. Дуже скоро Поліана і сама переконалася в тому, що тітонька справді не любить лікаря. А трапилося це, коли дівчинка трохи застудилася і була змушена сидіти вдома. Якщо до вечора тобі не покращає, доведеться послати когось по лікаря, сказала тітка Полі. Справді, О, тоді я хочу, щоб мені було зле, вигукнула Поліана. Адже тоді до мене прийде лікар Чилтон. Тітка якось дивно на неї подивилася, і Поліана не зовсім зрозуміла цей погляд. Тебе лікуватиме не лікар Чілтон, Поліано, різко мовила місіс Полі. Він не наш сімейний лікар. Якщо тобі стане гірше, я викличу лікаря Ворена. На щастя, дівчинці стало краще, і лікар взагалі не знадобився. Я така рада, зізналася Поліана тітці того ж вечора. Звісно, мені подобається лікар Ворен, але лікар Чілтон усе таки подобається мені більше. Думаю, він би засмутився, якби його не покликали мене лікувати. Знаєте, тітонько Полі, він же не винен, що випадково побачив вас тоді, як я вас зачесала і накинула вам на плечі шаль, серйозно зауважила дівчинка. Годі вже поляно. Я не хочу обговорювати ані лікаря Чілтона, ані його почуття, рішуче відрізала міс поля. Якусь мить дівчинка засмучено на неї дивилася, а потім зітхнула. Мені так подобається, коли на ваших щоках з'являються ось такі рум'янці, тітонько Полі, і знаєте, мені так хочеться вас знову причесати. От як би ви, але договорити їй не вдалося, бо міс Полі вже була в іншому кінці коридору. Якось наприкінці серпня Поліана прийшла до містера Педонтона зранку і помітила на його подушці яскраві веселкові смужки, блакитну, жовту, зелену, червону, фіолетову. Дівчинка аж завмерла від захвату. О, містере Педлтон, до вас у гості завітала малесенька веселка, і Поліана радісно заплескала в долоні. О, яка ж вона гарна. Але як сюди могла потрапити веселка? запитала вона. Чоловік розсміявся, але сміх чомусь був сумним. Цього ранку Джон Педлтон був не в гуморі. Думаю, вона потрапила сюди через он той скляний термометр на вікні, слабким голосом мовив він. Узагалі це погано, коли сонце світить на термометр, та зранку його проміння потрапляє саме в це вікно. Веселка така гарна, містер Педлтон, правда ж. І це справді робить сонце. Це ж треба, якби в мене був термометр, я б почепила його на сонці, щоб бачити такі веселки цілісінький день. Ха, такий термометр і користі не приноситиме, розсміявся хворий. Як же він зможе показати, наскільки тепло чи холодно на дворі, якщо цілий день висітиме на сонці? Мені все одно, мовила Поляна із захватом милуючись кольоровими промінцями на подушці. Яка різниця, якщо у твоїй кімнаті завжди житиме маленька веселка? Містер Педлтон знову засміявся. Він зацікавлено дивився на щасливе обличчя дівчинки, а потім йому сяйнула одна думка він подзвонив у дзвіночок. Норо, мовив хворий, коли до кімнати війшла літня служниця. Принеси мені один із великих мідних підсвічників, що стоять на каміні в першій вітальні. Так, сер, пробурмотіла дуже злована жінка. За мить вона повернулася. Її супроводжував незвичайний тихий дзенкіт. Жінка підійшла до ліжка. Дзенкіт створювали кришталеві підвіски, що висіли на старовинному канделябрі в її руках. Дякую, постав його на тумбу звелів хворий. А тепер візьми мотузок відсунь фіранку і натягни його впоперек вікна. Ось так дякую, додав він, коли служниця зробила все, про що він просив. Коли жінка вийшла, містер Педлтон поглянув на Поліану, яка аж палала з нетерплячки і цікавості, очі його сміхалися. А тепер, Поліано, дай мені канделябер. Дівчинка принесла його і за мить хворий уже зривав із нього кришталеві підвіски одну за одною, і скоро всі вони лежали біля нього на ліжку. А тепер моя люба, візьми їх і почепи на мотузку, яку Нора прив'язала на вікні. Якщо тобі справді хочеться жити з веселкою, я не бачу іншого виходу. Спочатку поляна не розуміла, навіщо все це робити. Та коли почепила три підвіски і ненароком кинула оком на кімнату, їй відкрилося все, що задумав містер Педлтон. Після цього вона ледве впоралася зі своїми тремтячими пальцями, так їй хотілося якомога швидше почепити решту кришталиків. Та нарешті вона закінчила і відступила від вікна, скрикнувши в захваті. Розкішна, але безрадісна спальня перетворилася на казку. Усюди витанцьовували різнобарвні промінці червоні, зелені, фіолетові й помаранчеві, золотаві й сині. Вони миготіли на підлозі, стінах, меблях і навіть на ліжку. О, як же гарно! загукала Поліана і раптом засміялася. Думаю, сонце намагається пограти з нами в гру. Вам так не здається? запитала дівчинка, зовсім забувши, що містер Педлтон не розуміє, про що вона говорить. Якби ж у мене було багато таких кришталевих підвісок, я б з радістю дала трохи тітонці Полі, місю Сноу та іншим, які б вони були раді, а тітонка Полі, може, і дверима разочок би грюкнула Як думаєте? Почувши це, Джон Педлтон не стримувався від сміху. Наскільки я знаю, твою тітку Поліану потрібно дещо більше за кришталеві підвіски на сонці, щоб змусити її гримати дверима і радіти з того. А що ж це за гра така, про яку ти згадала? Якийсь час дівчинка здивовано кліпала очима, а потім таки зрозуміла я зовсім забула, ви ж нічого не знаєте про гру в радість, а ти мені розкажи про неї. І цього разу Поліані, нарешті, вдалося розповісти хворому про свою гру. Вона почала із самого початку, тобто з розповіді про милиці, які отримала замість бажаної ляльки. Поки дівчинка говорила, вона зовсім не дивилася на хворого, а зачаровано милувалася танцюючими промінцями, які проходили крізь кришталеві призми на осяяному сонцем вікні. Ну ось і все. Нарешті закінчила розповідь дівчинка. Тепер ви знаєте, чому я сказала, що сонце намагається пограти з нами. На мить у кімнаті запала тиша, а тоді з ліжка почувся здавлений голос можливо, та мені здається, що найкраща з усіх призем це ти сама поляна. Справді, але ж від мене не відбиваються гарненькі червоні зелені і фіолетові промінці, коли на мене світить сонце, містере Педлтон. Хіба ні? усміхнувся хворий, а Поліана ніяк не могла зрозуміти, чому в його очах стоять сльози. Ні, відповіла дівчинка, а за мить засмучено додала. Боюся, містере Педлтон, сонце не дає мені нічого, окрім ластовиня. Тітонько Полі каже, що мені не можна довго бути на сонці, бо його стане ще більше. Чоловік знову засміявся, але сміх прозвучав, як ридання.